Віктор Янукович поїде на вільнюський саміт, і хоча поки підписання угоди про асоційоване членство України в ЄС відкладається, Євросоюз лишається стратегічним напрямом поступу України. Про це президент заявив в інтерв'ю провідним телеканалам. Він вважає, що Україна повинна мати достатній економічний ресурс. Аби перейти на євростандарти, треба щороку витрачати 20 мільярдів євро. Натомість економічні ситуації в Україні завдали відчутної шкоди, високі ціни на російський газ, а також вкрай небезпечна тенденція втрати товарообігу з Росією та країнами СНД. Щодо євромайданів, Янукович заявив, правоохоронці знають, як зберігати громадський порядок і не допустити захоплення урядових та державних приміщень. Сам президент ставиться до акцій з повагою. Це ж мирна. Але вона може бути тривала. Та будь ласка. Все, що не заперечує закон, у нас вже немає такого. Ви бачите, що ми до цього вже звикли. І я їм аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію. А ті, хто вийшов вирішувати свої політичні питання під партійними прапорами і з гаслами, які, з якими вони вже йдуть на вибори 2015 року, я це також дуже добре бачу.